Ми вже в Дананзі, летіли скільки ми? Годину 40, а коштував сюди квиток $260 з людини. І це входить в ту суму загалом в 1400 квитки, авіапереліт в обидві сторони на двох. По погоді хотів сказати, що комфортна температура. На мені рубашечка, бо прохолодно було в літаку і там в аеропорту. Вологість тільки якась відчувається ось тут. Температура має бути нижча, комфортніша. Подивимось. Не дуже сезон взагалі вважається в Дананзі. Насправді дощики нас лякали, але ми легких шляхів не шукаємо і все одно прилетіли сюди. Прикольний аеропортик, все швидко пройшли. На контролі прикордонник подивився, одразу штамп відразу ставить, все, пішов далі. Ну, тобто... Приблизно 10 хвилин від аеропорту ми ось в такому вже готельчику заселяємось. І мені подобалося, що ми їхали по такому активному місту, вуличкам, тобто десь приблизно райончик непоганий у нас має бути. Зараз зайдемо, подивлюсь, покажу і вам, що там у нас з номерами. Це коридор суспільний, а у нас отакий номерок. Він типу після тайського нашого, в котрому жили, замалий, компактний, взагалі нічого нема, просто звичайний номерок. Шафа, сейф, холодильник, там ще якийсь пуфік є. І ось така ось ванна. Душова, я вже встиг швиденько помитися. Все, за вікном більш-менш нормально. Видно, що тут, хто тут, де тут. Коротше, десь отак. Зараз вже підемо щось поїмо, може щось знімемо, щось розповімо. Дорожче. Офігеть. Ми трошки перелякані, вискочили ввечері, роздуплитися, щось поїсти, поміняти гроші. Їдемо, не можемо зрозуміти, чому обмінників немає, звичних для нас. Запитую таксиста, він каже, ось тут. А я дивлюсь, ювелірка. Думаю, не розумію, може далі, пішов далі. Наступна ювелірка, я просто підходжу, запитую, де я можу розміняти гроші. Він каже, у мене можна, я такий, окей. І він каже, курс нормальний, більш-менш, я дивлюсь, там $100 це 2,650. Це 2 мільйони 650 тисяч. Потім я дивлюсь напроти ювелірка, і там є табло валюти. Тобто ювелірники, ювелірщики, як правильно сказати, ювеліри міняють гроші. 3, 4, 5, 2 мільйона. Да. 650, все чітко. 2 мільйони 650, все, алілуя, молодець. Оля якось, де ми були? Занзібар, не Занзібар, Куала-Лумпур, ні. Не пам'ятаю де, вона, розраховувалась замість 100 тисячі там давала. Я кажу, що ти робиш? Ти щось не додаєш. Вона, я плутаюсь. Звикнути треба, не поспішайте, перерахуйте, загугліть, кажучи, обережно. Тут, в принципі, не знаю, в плані безпеки, будемо потроху розповідати, але наче немає такого бути, щоб небезпечно чи щось ще. На перший погляд на Таїланд схоже на Бангкок, якісь, такі більш-менш периферійні вулички, наче, ось подивіться. Таке. Дивимось, шукаємо, не можемо зібрати бобіків докупи, бо ресторани, кафе, до кафе підійшли, бачимо, там тільки п'ють і сімки лускають, хоча виглядає достойно. Інший рестик зайшли, нема місця, щоб разом посадити. Трошки вже посварились, бо ми хочемо разом, всі хочуть, Едік вже голодний, пішов десь їсти, походу. Ми в такому каші, в такому треші трохи. Я отаке уявляв. Давайте тут сядемо, якщо зможемо. Дивіться, ставте паузу, вивчайте. Тут такі, мені схоже поки на тайські супчики, на тайський рис, морепродукти, да? Напої. Думаєш? Тут швиденько покажу, ти поки думай. Ага. Типу паттая щось, супчиків звичайних. Давай вже фобо, смажений рис. Фобо? І оце давай. Фобо, да, давай. Це прям вони X2 або з креветка, да, походу? З порком. Ні, а може, тут і свинина, і креветки. Такі страви, бачите, і така колоритна кафешка.
Вони гарячі. Да, що вони гарячі, я не знаю. Перші хвилини у В'єтнамі Оля вже їсть фобу. І що, і що? Як воно? Не кислий взагалі, я думала кислий буде. А ну ось у соусі стоять, я не знаю, що тут є, що це, буде якийсь шоколад. А ось що, не хочеш додати? Я зараз додам. Краще сюди добав, Да. без експериментів, бо буде як джем. Теж замовили. Фободу цього коштували тільки в Києві, десь там на Лісному. Як це, господи, торгівельні на Лісному. Там реально в'єтнамці, на Даринки, да, в'єтнамці там готували. Ну я ось уже ложечку одну скушав. Да. Супчик схожий на Смачно, оці Юля? тайські такі кисло-солоденькі, ну скоріше солоденькі вони, ну цікаві. Тут бульйон вариться довго-довго, да, оце кості воно І сире м'ясо виварюється. кидається. І не си- А, сире сюди? Да, да. Не сире, бо вже відварене. Ні, гарячий бульйон кидається сире м'ясо. Яловичина. І плюс Оля ростки додали ці, які вони, соєві чи які вони ростки. Плюс Соєві. м'ята, плюс лайм Оля ще попросила. Я спеціально взяв половину з'їм, Оля потім лайм ще додасть. А що це таке? Ще Я якийсь люблю соус, соус коротше, з ми адаптуємось, бо не в курсі взагалі. Я хочу м'ясо скуштувати ще. Оля, не сире. Смачно. Ні. Спрінроли ще Це покажемо. наші. Це наші? Thank you. Дивіться ще. Є спрінрольчики. Видно? Це як вам? я вдома кручу. Да. І макну обов'язково цю Ну штуку. це ж гостренько, А я ну ладно. Ні, їмо гарно. Це ферментований лук, чи цибулька, да? А ми, воно просто свіже. не? Креветка. Ні, розверни. А це що Всередині. м'ясо і ти? А там лапша ще може бути, М'ясо да? і Риса. креветка, І все рисова на світі. лапша, да? Да, дуже смачно. Дивіться. Цікаво. А по цінам взагалі, типу, це де 60 тисяч чи мільйонів, чи що? Тисяч, це 120 вже чи дорожче. Плюс смузі. Разом десь це на гривень 300, я точно да, цінник дам, бо важко ще орієнтуватися. А що по смаку взагалі скажеш? Відчувається що? Хоч розкажи в двох словах. Як домашня кухня. Як домашня що, кухня? Ну блін, ну що, креветка відчувається, свіжа вона, хоч сочна. Да. Чи що там? А що там Такий ще? тайський Що? вкус. Тайський смак, окей. Це порівняння тайських смузиків. В Таї роблять багато льоду І води, сиропу, да, і сиропчику. А тут роблять багато манго, такого щільного, і йогурт такий класний. Йогурт? Йогурт, так. Да. Думаєш, так? Густе, да, густе. Прям. І Лейсі. Да. Прям да, густе і тяжко п'ється навіть, знаєте, типу, треба натужити, щоб щось смоктати. Ну я відчуваю прям манго перебити. Ось в йогурт мав кислинку дати, я кислинку не відчуваю. Є солодкий йогурт. По-любому А. є і йогурт. Густоту, за манго таку густоту не дасть, думаєш? Бачите, які заклади. Це ніж дракон, так? Оля каже, наскільки приємно дихати, тобто прохолодно. Ми в шортах футболки, але мені навіть не жарко, не спекотно. От прям я б щось би легесеньку кофточку б накинув би. Нагадаю, що кінець грудня, через декілька днів буде вже новий рік. Міст дракона там десь. Де? Ось, іди, ось, бачиш? А, там горить десь з пасті вогонь. Щось горить, димить там. Прикольно. Все, що ми скуштували, то смачно було. Смузі казково, всі прям відмітили це, і ми запитали, вона каже, там нема цукру, там тільки льод, там тільки манго і молоко, вона сказала. Я кажу, йогурт може, вона каже, ні, молоко. І я ось і думаю, що йогурт трошки кислинку віддавав би, наче б мав би, але вона може не зрозуміла, я йогурт декілька разів сказав, вона каже, ні, молоко. Коротше, прикольно, цікавий. І кафешки такі всі більш локальні, бачите, сидять всі ось таким чином, і десь більше, десь менше людей. По-своєму, поки і до кінця не зрозумів взагалі, що відбувається, і як це все відбувається. І більшість за все люди просто сидять і щось п'ють, сімки їдять такі крупні, хтось кокосик, хто напої, якісь енергетики. Коротше, цікаво, і багато таких барчиків ми помітили вже. У нас наступив ранок у В'єтнамі, ми якісь запухші прокинулись, хоча лягли вчасно, нічого не пили, не гуляли, не знаю. Ходимо трошки в шоці, бо всі сидять на вулиці і тільки п'ють, не снідають. Ми хотіли поснідати, думаємо, в готелі, а в готелі кажуть, ми маємо піти в крамницю, це купити, приготувати, хоча готель 4 зірки пише, 4 в'єтнамських. Ось ми що замовили, ось таку булку.
щось туди свинінка якась, потім хамончик туди піде, хамончик кажу, цей хам, ветчина. Яєчка ми попросили, ось бачите, тут яєчко смажиться. Ось таким, коштує це 20 тисяч. І прикол в тому, що всі сидять, ось як там, просто сидять вони і п'ють типу якийсь чай і якийсь напій жовтий, чай, кава, щось таке. Коротше. Ось тут тільки одне місце, де вони супи їдять. Супи зранку якось не хочеться, ми супи щось кожен день останній раз їмо, останній час їмо. Оля каже, все, я тут помру з голоду, тут нічого нема. Ну, коротше, нам треба трошки адаптуватися, ми ще не розуміємо, що де їсти і де снідати. І навколо ходимо і все однаково. Сидять люди, дивляться на дорогу і п'ють, просто напої якісь. Ми зайшли в кав'ярню тут, десь поруч, і там тупо одні напої. Просто одні напої, всі п'ють напої. І сидять, а працювати хто буде, це сижу, думаю. Цікаво. Зараз спробуємо таку штуку, ось цю булку. Я не знаю, і ми пару разів зустріли таке, і це таке більш-менш як для сніданку, я так розумію, у них розповсюджено. Подивимось, бо досліджуємо. Взагалі не в курсі, трошки розгублені, що нема таких прям якісних закладів. Ми вчора ось там їли, ми дійшли вже туди, там біля річки, отам ми вчора їли. Щось там люди теж клюють, їдять, і ми, здається, наступний раз туди підемо снідати, і там по-любому мають бути ці якісь яйця, якийсь сендвіч, я не знаю, щось типу більш-менш європейського чи що. Ось бачите, як вони ранок проводять. У них просто воно чай, кава. Ось що продається, можна попити. Бачите, що можна попити. І зранку у них прям все забито, ось вони п'ють щось каву і щось жовте стоїть. Ось типу дві склянки, у всіх однаково. Не розумію приколу. Мені цікаво, я не знаю, Оля просто нервує, хоче вже їсти. А Олю всі бісить, бо вона голодна, коли голодна. Немає тут, блядь, толкового, що поїсти немає, сніданки взагалі немає взагалі. Ну таке, мені нормально, мені просто треба дослідити. Я розумію, що перші дні хаос, нічого не розумієш, нічого не знаєш. Потім потрошки адаптовуєшся, знаєш, ага, там кава, там яєчня є, там щось булка, все. Люди живуть же якось, ну. Булка приблизно щось там виглядає, отак, я не знаю, Оля буде куштувати. І казати, що воно таке. Нормально? Можна їсти, так? Да? Ну серйозно, і що там всередині? Яйце, м'ясо якесь. Яйце, м'ясо, зелень якийсь, яйця, ну яйце я казав, да. Взяли каву з молоком і какао, просто не розуміємо просто, що ще брати, тому взяли, що взяли. Воно коштує щось по 20, по 25 тисяч, да? І це 20 тисяч. Ну таке. Оля губиться в грошах, фантики щось думає, що вони взагалі нічого не вартують. Ідемо, обговорюємо те, що взагалі нічого не сохне і балконів нема, наче Ян з родиною живе в більшому номері, все одно нема балкону і всі думають, ну, повісили білизну, вони кажуть там, і, ну, спідню, як я розумію. Вона каже, ще за ніч мокріше стало. Типу, не знаю, як все сушити, думаємо якесь шукати оцю пральню, щоб вона ще й сушкою була. Йдемо ось до мосту цього дракона. З п'ятниці по неділю тут це шоу, що він там вогнем дихає. Не знаємо, куди йти, куди гуляти сьогодні. Так, більш адаптивний день буде. Завтра покраще, там може погодка трошки буде. Ну, хоча і так нормально. В принципі, дощу немає, добре. Кудись, може, поїдемо, щось подивимося, якийсь парк чи щось, якусь атракцію. Поки перші дні не знає ніхто, куди що йти, що робити, де що їсти, щось це незвичне таке прям. Але купа кав'ярень, щось всі їдять, щось всі п'ють. Ось бачите, ось якась кав'ярня. Кави прям багато скрізь, різної, цікавої, будемо куштувати і досліджувати. Тут дуже цікаве морозиво, це ми там біля набережної, коротше, в Данангі. З дуріаном, це з кокосом, там з горохом, там з бобами, там з дуріаном, з горохом. Мія буде з горохом. А що ти будеш, яке? Таке будеш? Треба зачиняти. Тут кукурудза якась ще. Коротше, зараз щось куштуємо. Інше морозиво. Перше морозиво з дуріаном за років 5 чи 7, я не знаю. Я коли відкрив, Оля десь ззаді вже почала кричати: фу, воняє, фу. З легким ароматом дуріана, нічого такого прям специфічного сильного. Воно воняло більше, ніж на смак. Ледве-ледве здалеку щось. Майже звичайне морозиво. Ян, хочеш дуріаном вкусити?
Вонюче, блін. Та не дуже то воно. Таке собі, да? Це Гамно, да? спорчене мороженое. Зіпсоване, каже Морозова. Ну, блін. Жартівники. Дружина вже на грані бешенства, все не так і все перший день. Ось така Оля зла, запам'ятайте, в Таїланді вона була добра, тут зла. Так, замовила кофі хот. Вона, ти не сказала хот. Ти просто Сказала, він перепитав. Ход, я кажу ход, взяв, блядь, кол зробив. всі зафіксували. Це вона зла, я ні. Але скуштуємо це. А треба, може, міксувати, мішати щось чи як? Що, смачне? О, добріше, бачите, по обличчю відразу змінюється, бачите? Магія, відбувається магія, калорії поступають в шлунок Ні, і все одно я людина... хочу Таїланд. Зато манго, що морозиво, що смузі, такі, да? Вогонь, да? Більш водяністі в цьому в Таїланді. Тут манго прям по ходу, хто шарить, напишіть, по ходу проростає, і вони кажуть, що прям найсмачніше у них, вона так сказала там ще, коли вчора їла. І прям смачне. А тепер тут що, збивають зверху? Не треба його мішати. Не треба мішати окремо, Просто треба? так і одразу. Треба. А зверху це яйце взбити чи Буде що? такий треш. Як це баклажан. Я думаю, що це буде несмачно. Типу кава і кава, а це як вершки зверху мені. Якщо б я не сказав, що це яйцо, я б нічого не сказав, бо не зрозумів. Що ти, так само думаєш чи ні? Мовчить на мене, дивиться. Та Юля буде пробувати свій блек. А ну давай. Ні, ну ти офігієш, мені здається. Воно прям чорне-чорне прям. Я думаю, буде Да. Ми з молоком пили, і воно кисле ж було. Вона горька, да, насичена. Ми на набережні Дананга. Що поки скажу, набережна більш насичена, така більш туристична. Ми живемо в такому старий центр чи щось типу того, напевно. Це те, що я зрозумів так поверхнево. Ось, в принципі, набережна. Та-день! Сьогодні червоні прапорці. Купатись типу не можна, люди все одно якось тусуються, щось там. Ну, ми перший раз ось ступили на цей пісок. Подивимось зараз, що тут є. Шезлонги, якісь вже музики, качельки дивлюсь. Прикольна широка лінія, бачите, прикольний такий великий пляж. Просторий, що туди, що сюди. В обидві сторони. Ми вийшли просто, ми зуби навіть не почистили, спустились поснідати. Але так загуляли по дорозі в пошуках. Ян пише, що вже вийшов, ми кажемо, заходь за нами, ми ось каву п'ємо, а ви не п'ємо. Вони вже кажуть, а ми давай вже туди рухаємось, ми вже пішли вже шукати іншу каву для них, а потім Ед чекає нас вже на пляжі. І ми так додому не потрапили, Оля тому може трошки і зла, що не встигла, вона любить зранку адаптуватися, трошки прокинутись. Коротше, ось вам набережна Дананга. Моя лисина, мені здається, постраждає. Ми в таксі сюди приїхали. Я кажу, що якщо б ми пішки через міст дракона пішли, а потім ще до пляжу, то в мене б з голови і шкірка, корка ця злізла б ще до того, як я до пляжу зійшов би. Оля там ржала, хохотала. Що будемо робити? Треба кудись сховатися від сонця. Пляж нормальний, широкий, класний, але хвилі, блін, і не покупайтесь нормально. Ну це сьогодні червоні прапорці, але вітру нема. Немає вітру і душно тут. І не душновато трошки, бо сонце гріє. Ми якось від'їхали від нас і тут вже жарко, а там холодно, я взагалі не зрозуміла. Да, бо сонця не було, сонце ще й не вийшло. Пару днів ось буде погодка, потім знову дощі, ми хочемо в цю погодку встигнути там десь відвідати якісь локації. Як на Шрі-Ланці схожий пляж, Ян каже. Ну схоже, да, широка лінія, пляжі в більшості таких країн, ну схожі, не знаю, чимось. Але ну що маємо. Ось, в принципі, таке. Потім ми в Нічанг поїдемо через тиждень і там кажуть, що більш розвинуто, але ми ще й Дананг не зрозуміли, не побачили, взагалі нічого. Олі пройшло 5 годин у В'єтнамі, не рахуючи ніч, і вже вона висновки якісь робить. Я вважаю, це... Нормально поснідати не можна, маркетів немає, сім-карту не купити дуже важко, я досі ще не знайшла. Що там ще, гроші міняти чомусь у ювеліри, а не в обмінниках. Ну нічого такого, Короче. яка тобі різниця. Але пляжик прикольний, чувак навіть рибу ловить, бачите, як щось вже зловив чи щось він так витягує. Пісочок дрібненький, класний пісочок, шезлонги є, пальмочки, там тінь є якась, там позаду вже є якісь крамнички, кафе, ресторани. Цікаво, прикольно, ввечері мені здається теж тут гарно буде погуляти, бо зручно ходити, такий твердий пісок є, частина тут більш м'який. Мені подобається. Я не поспішаю з висновками. Оля не дуже контролює свої емоції, і тому вона
полюбляє вивалювати все як є, прямо в цю секунду. Не розуміючи, що через день думка може змінитися, через 2 тижні, через 3 тижні в неї думка може змінитися. Ми знайдемо, де нам їсти, де нам пити, де нам відпочивати, і відразу все нормалізується. Ми з пляжа бачили Леді Будду, така біла статуя була висока. Ми на неї приїхали, взяли таксі, там 10 хвилин. І ось ми десь типу приїхали, бачите, що ззаді гарно. Подивимось, походимо. Все спонтанно. Ми вийшли поснідати, нагадаю просто. Оля дуже в захваті, їй подобається. Попереду буде 1500 сходинок. Дивіться, що це. Ми біля Будди, і ось якраз Дананг весь перед нами. Ми десь звідти і приїхали. Пару слів про локацію, що ми встигли зрозуміти і що ми встигли побачити. Локація невеличка, вхід безкоштовний, їхати з пляжу Данангу недалеко, недорого, щось там біля 100 чимось гривень. Гарні локації для фоточок. Відео гарно, бачите, така велика статуя тут. Є якісь такі храмики, будівлі, рослини цікаві, гарні. Подивіться, все як прикольно виглядає воно. Ну таке, цікаво погуляти. Люди є, але людей не занадто багато. Мені подобається, що Дананг не дуже перенасичений туристами, але людей на мопедах багато. Дорогу переходити тяжко, це окрема вже тема, ще додатково будемо розповідати. По храму, в принципі, погуляли. 5 хвилин ми прогулялись десь, я не знаю. Ще щось новеньке, цікаве, якщо побачимо зараз, розкажу, зніму. А так, в принципі, там всередині ще є храм, ось тут ставлять ці ароматичні палички. Ну, хто хоче просто подивитись, може зайти, хто там релігіозна людина і це їх релігія, вони заходять, щось там моляться, якісь там підношення роблять, я не знаю, як все це відбувається. Кому цікаво, можете зайти і вивчити більш детально все це. А ще тут десь є мавпи, і намальовано скрізь, що їх не можна годувати, але мавп ми не бачили. А, ні, що це ми не бачили, воно, дивіться. Мавпочки, бачите? Раз, два, три, воно бігає. Добре, добре. Не то я хотів зняти. Тим, хто боїться мав, нічого страшного нема, вони взагалі до людей не цікаві, грубо кажучи, люди їм не цікаві, вони не агресивні, вони самі собі щось бігають, щось їдять, гризуть, шукають, людей не звертають уваги взагалі. Тобто вони навіть десь поруч можуть бути, ви навіть можете не зрозуміти, що вони десь є. Це дуже священний храм, храм всіх буд, і буддістів, І буддісток. І буддісток. І будівчин. Ні в якому разі не можна в шльопках
Так. заходить. І в Nike? І в Nike не можна А в заходити. Пумі можна? Пумі, А що там? Пумі теж не А, то Nike, реально, він просто білий. але Дивіться, як гарно. А ось дивіться, в чому прикол, як помело росте. Величезне, гарне. Я впевнений, що ото вже й соковите. Як кажуть в Грузії, вайме. У мене такий, бачите, імпровізаційний капелюшок, щоб листя не згоріло. І тут парілка, потім там пілінг, Оля процедури далі вже піде постійно. Ну я жартую, але таке. Сонце вийшло як назло, знаєте. Ми там припаркувалися і гуляли ми там. Отам гуляли. А тепер є вхід ще до таких ворот, ось, бачите? Дивіться, що попереду. Теж цікава локація. Оля щось сміється вже з мене. А, собачку знайшла. Дивіться, як гарно. Це щось китайське вже, мені здається, ні? Прикольно. Дивіться, як гарно. Клас. Ну ось, в принципі, вся локація. Викликаємо таксі, їдемо назад. Прикольно, що поруч недорого доїхати, недовго доїхати, недовго гуляти. Таке, якщо сонечко беріть, чи парасольку, чи капелюх і сонцезахисні крема використовуйте, бо шкіра шкоду отримує, а засмага нафіг нікому не потрібна. Через місяць все це змиється і азіати взагалі не засмагають. І я думаю, що вони просто нас не розуміють взагалі, нафіга ми засмагаємо. Бачите, який капелюшок?